Масове застосування FPV-дронів у бойових діях між українськими та російськими силами кардинально змінило картину сучасної війни. Вдале застосування одного або декількох дронів може знищити техніку вартістю мільйони доларів. FPV-дрони – вид безпілотників, керування якими здійснюється за допомогою функції передавання відео в реальному часі з камери, що встановлена в передній частині БПЛА від першої особи. Оператор керує дроном за допомогою пульта і бачить місцевість навколо безпілотника за допомогою спеціальних окулярів, так ніби він сидить усередині самого дрону. Волонтери в Україні запустили виробництво FPV-дронів. Зокрема, в Одесі з'явилася ініціатива «Дрон вихідного дня». Майстри почали збирати апарати по вихідних і залучають до цього усіх, хто бажає допомогти Збройним силам України. Я почав займатися цим приблизно півроку тому. Спочатку це було бажання просто допомогти мобілізованому другу. Він служив сапером, його підрозділ займався також і FPV-дронами. У мене є освіта комп'ютерного інженера, але я цим по житті не так багато займаюся, саме залізом. Це залишилось з університетом, так би мовити. Я більше софтовий програміст, тобто я фронтенд-розробник. Взагалі такий технічний бекграунд, він все ж таки трошки допомагає. Банально, щоб зрозуміти, наприклад, якщо на англійській читати якусь мову, якісь терміни, там радіопередавач, приймач, передавач, тобто всі ці термини, що таке плата, що таке там контролер. Суть в тому, щоб розроблювати дрони і долучати молодь до роботи, може навіть мотивувати людей робити це в себе в організаціях, в себе вдома, приймати участь у цій війні. На самому початку, звичайно, це почалось зі знайомих. Да? Ми дали ці дрони, почули фідбек, потім запросили в них ті ТТХ, які їм потрібні, тактико-технічні характеристики. Сьогодні більшість тих військовослужбовців, які потім нам надають відео з дронів, з їх роботи, відгук, що треба підкоригувати і так далі, це дійсно в пріоритеті, тому що це певна співпраця заради розвитку навіть цього виробництва. Це партія FPV-дронів, яка буде передаватися нашим захисникам Збройним силам України. Найбільші потреби на дану годину це FPV-дрони, це мавіки розвідувальні дрони. Дуже багато запросів на лодки та автівки. Їх потрібно дуже багато. Це не розвідувальні, це постійно розходний матеріал. У нас є партнери, які виробляють ці дрони, і на всі наші запити вони своєчасно відправляють нам ці дрони. За час існування ініціативи «Кримський фронт» з вересня минулого року волонтери передали захисникам майже 200 автівок, джипів, пікапів та швидких, також понад 200 FPV-дронів та близько 50 човнів. Відповідаємо на запити ті, які приходять нам з південного напрямку, це Херсон та Запорізький напрямок. Ми більш акцент ставимо в тих регіонах, тому що там наш Крим, наш рідний дім. Майже є конструктор Лего, треба якісь базові навички пайки. В цьому можна, навіть якщо у когось просто з самого початку виходить це одразу добре, комусь треба трошки повчитись, зрозуміти принцип, але взагалі в цьому немає нічого складного. Це навіть не така дрібна робота, тобто що треба щось маленьке робити дуже акуратно, в принципі. Так, але всьому можна навчитись. Зараз це дуже доступно. Коли я починав, я навіть не міг знайти комплектуючі, тобто в Україні я не міг знайти комплектуючі для 10-дюймового дрону. Зараз це вже дуже доступно, зараз дуже багато чого завезли.
І, наприклад, якщо ви зайдете на OLX, навіть можна знайти готові комплекти. Ви просто купляєте вже готовий комплект і просто збираєте дрон. Тобто вам навіть нічого не потрібно підбирати. Декілька спроб моїх особистих закупівель деяких компонентів, вона перетворилась на фіаско, тому що буквально там викидується певний компонент, я там десь хвилину-дві через свою бездосвідність починаю там намагатися це купити, оплатити і так далі. Бам, все, цього нема. І це скуповують, звичайно, не наші, не українці. Це скуповують росіяни, і це в дуже великих об'ємах. І Китай поставляє їм так само. Є певні труднощі в закупках в Китаї, звичайно. І зараз вже в нас є набуті контакти напряму там в Китаї наших українських громадян, які допомагають українським волонтерам, заходячи напряму в заводи, які виробляють ці компоненти. За словами FFZ, за майже 4 місяці ініціативи «Дрон вихідного дня» вже було вироблено щонайменше 40 дронів. Зараз команда працює над наступною партією в 50 одиниць і налаштована нарощувати кількість та темпи виробництва. Ми вже думаємо про наступну закупку. Тому об'єми ростуть. Я думаю, що зупинятись нема навіть можливості. Це як запущений якийсь механізм, який не має зупинятись до самого закінчення війни перемогою.